Ми від нашого колективу хотіли б від щиро серця привітати зі всіма святами, які вже відбулися, які ще відбудуться, звичайно. І дай Боже кожну родину, кожну сім'ю миру, достатку, злагоди і богатирського здоров'я. Час є плідна співпраця з Збройними силами України, безпосередньо з Володимиром Анатолійовичем Дашковським, з яким у нас почався такий творче життя ще в 2009 році, коли ми разом працювали над проектом «Золотослов», а Володимир Анатолійович був ще в місті Чернігов. І очолював, я не пам'ятаю точно, яку мала назву частина, але при цій частині був хор, по-моєму, якщо я не помиляюсь, сухопутних військ, де художнім керівником була Марина Гончаренко. І от ми разом з цим колективом під патронатом Володимира Анатолійовича Дашковського робили спільний проєкт виконання опери «Золотослов» нашого видатного композитора Лесі Васильовича. От з тих пір ми співпрацюємо і... В 2014-му, 2015-му році, в 2017-х роках були в АТО, були на передовій, виступали і в Покровському, і в Слов'янському. Причому я хочу згадати, що в Слов'янському якраз після того, як українські війська війшли в це місто, ми приїхали ще у Палаці культури, в якому ми виступали, була така діра з неба, яку пробив град, але він не взорвався, і зала лишилася ціла. Але це був січень місяць, було дуже холодно, тим не менш повна зала людей зібралася, і ми пам'ятаємо, що вперше співали в такій атмосфері. То було, звичайно, дуже непросто, але ми побачили дійсно, в яких умовах, і які мужні наші воїни, які стоять там на передовій і захищають нашу країну.